В загальному, якщо охарактеризувати роботу поліції Прикарпаття протягом року, хочу доповісти про те, що злочинність знизилась на 15%. Значить, збільшилось розкриття злочинів. На 900 злочинів ми розкрили більше в порівнянні з 2016 роком. На 650 злочинів більше ми направили до суду в порівнянні з минулим роком. Якщо дивитись в структуру злочинності, то 50% із усіх вчинених – це злочини проти власності. Поменшило у нас грабунків на 25 майже відсотків, поменшило у нас розбоїв на 30%. Також поменшило у нас вчинення злочинів в громадських місцях та на вулиці, відповідно на 47 та 42%. Що стосується злочинів проти особи, то у нас ріст вбивств на 47%, було вчинено 17 в минулому році, 25 в поточному році, умисних мається на увазі вбивств. Залишаються нерозкритими два злочини, це пороготину, вбивство фермера і вбивство дружини сільського голови, поєднано з розбійним нападом. Ми активно працюємо по цим злочинам. Найближчим часом, принаймні по одному із них, буде результат. Ось. По тяжким тілесним ушкодженням у нас передбачається спад орієнтовно до 30%. Всі вони розкриті на 100%. Як ті, що призвели до смерті, так і просто тяжкі тілесні ушкодження.